Ділянку для гри в питанку облаштували на пляжі «Хімік». Суддя чемпіонату Денис Петренко озвучує учасникам правила. Є у нас кошенет, який ми кидаємо на відстань до 10 метрів. Додає, кожен з учасників має по дві кулі. Одночасно змагаються 4 команди. Є кулі, вони різняться тим, що одна куля має одну полосу, інша команда має кулі з двома полосами. І задача команд – якнайближче залізні кулі кинути до дерев'яної кульки, яка називається кошенетом. Чемпіонат з гри в питанку у Вінниці вперше провели 4 роки тому. Організовують його Центр підліткових клубів «Вінсмарт» спільно з міським відділом молодіжної політики. Його очільниця Юлія Мончак розповідає, в питанк можуть грати і діти, і дорослі. Це соціальна гра, яка об'єднує всі верстви населення, і також вона розвиває силу, витримку і влучність. Цьогоріч у питанк грали 14 команд, 7 із них – люди з інвалідністю. Андрій Щербацький пересувається на інвалідному візку. Розповідає, у питанки грає не вперше. Наразі, додає, разом із друзями перебуває на відпочинку у спортивному таборі. Цю гру я давно вже знаю. Особисто навіть приймав участь в чемпіонаті України з гри в боча, де зайняв 3-є місце. І він дуже схожий на цю гру питанк, але різниця в тому, що боча – це для приміщення гра, а питанк – це більш для вулиці. На траві, на піску. В одній команді грають Сюзана та Олександра. Спочатку гра здається монотонною. Втім, коли перемагаєш, з'являється азарт, кажуть дівчата. Коли перемагаєш, вона захоплює, бо минулий раз ми програли командою, а цього разу вигравав майже кожна була гра переможною. І це такий, знаєте, азарт. Цікава така гра і на свіжому повітрі. Мені дуже класно. Трошки було складно, але ми впорались. Максим Ширнін участь у чемпіонаті бере разом з донькою Оленою. Файно. Згадуючи дитинство, у нас було багато різних типів ігор. І це якраз така гра, яка проста, легка, її можна грати як з... Тобто діти можуть грати сім'ї. Вона підходить навіть для корпоративного сегменту. Мені подобалася ця гра, тому що вона цікава і складна. 3 роки грають у питанк друзі Микола та Олександр. Мають власний набір куль. Перший набор мені Саша подарував на день народження, вже декілька років тому. А це вже ми потім так взяли для гри ще. Буває, що багато людей грає. Додають, грають в одній команді. Для гарного результату, кажуть, винайшли власну стратегію гри. В команді стратегія в одного якийсь інший, один удар виходить краще, у іншого другий удар краще виходить. Хтось ставить, хтось вибиває. Учасники, які здобули найбільше балів, у подарунок отримали павербанки, бездротові мишки та флешки. Закупили їх за гроші з бюджету міської громади. Наступний чемпіонат з гри у питанк відбудеться восени. Тоді гратимуть студенти міста. Наталя Колодій, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниця.